Головні нафтогазові новини України за 16-22 вересня. «Укргазвидобування» напрацьовує план з видобутку газу на 2025 рік. Керівники відповідних напрямів проаналізували результати поточного року та сформували план зборіння та інших заходів на наступний. З початку 2024 року компанії групи «Нафтогаз», «Укргазвидобування» і ПАД «Укрнафта» видобули 9,8 мільярдів кубометрів товарного газу. Це понад 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Наразі показники видобутку блакитного палива перевищують операційний план більш ніж на 2%. Україна може розпочати експорт біометану в Європу в листопаді, після достатнього накопичення запасів у сховищах та належної підготовки персоналу. Наразі в Україні є 7 біометанових заводів, які планують запуститися до кінця року. З них 2 виробляють зрічний біометан і не потребують підключення до ГТС. 5 будуть підключатися до газових мереж, 1 до оператора ГТС України, 4 до розподільчих мереж. Деякі підприємства вже мають договори на підключення. Більше нового тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.